компактний, безшумний, а під капотом замість двигуна – електроустановка від Ягуара. Такий автомобіль створили харківські розробники на базі радянської Волині. Це електричний автомобіль на базі ЛуАЗ Волинь. Нам була поставлена задача створити безшумний автомобіль, щоб він мог передвигатися без звука і можна було слышати вокруг. Другие движущиеся автомобили. Поэтому был такой построен автомобиль. В нем стоит электродвигатель. Он абсолютно бесшумный. И пробег его на одной зарядке около 200 километров. Создавалось для разведки, для того, чтобы выполнять разведывательные операции. То есть в лесу, на пересеченной местности у нее повышенная проходимость, и она бесшумная. Цей унікальний автомобіль та ще ряд дуже важливих машин для військових передали представники харківської бізнес-спільноти. У цій партії – швидка, бус, легковик та декілька позашляховиків. Ключі від них сьогодні отримали ті, для кого все це і готувалося. Ми вважаємо, що треба допомагати нашим воєнним, коли є просьба, бажання і можливість, ми це робимо. Кожна партія, кожна машина готується індивідуально. Ребята делают заявку, мы обрабатываем ее, смотрим, то, что мы можем найти под их задачи. Находим машину, мы ее подготавливаем. У нас есть довольно длительный цикл, это около месяца. Мы готовим машины для ребят. После этого мы их вручаем. Ця партія машин не перша і не остання, кажуть представники бізнесу. І ці автомобілі вже сьогодні вирушать на бойові завдання. Мер Харкова подякував військовим та підприємцям за працю, що направлена на єдину ціль. Ціль, довкола якої зараз об'єднані всі. Это очень здорово, когда все консолидированы вокруг наших воинов и помогают армии, помогают бойцам территориальной обороны. И такая волонтерская миссия, которая сегодня произошла, и это, она стала уже традиционной, это очень круто, потому что от души передаются машины, и мы понимаем, что мы передаем эти машины защитникам нашей Родины, защитникам Украины, защитникам города Харькова. И это, наверное, по такой, знаете, эмоциональный порыв людей. И на самом деле это еще раз подчеркивает то, что мы все вместе. Мы одна дружная большая семья, и каждый занимается своим делом. И у каждого свой фронт, который кует общую победу. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські известия.